Цей будинок було зведено у 1910 році. Розташований він майже в самому серці старого Олександрівська, а належав будинок заможному мешканцю міста німцю Фрідріху Бетхеру. Це двоповерхова будівля рідкісної на той час геподібної форми. Окрім неї, власникові належало ще декілька прибуткових будинків, котрі розташовувались вулицею Вище. Згідно з документами, Фрідріх Бетхер займався торгівельною діяльністю, але що саме він продавав, достовірно невідомо. Мабуть, я гадаю, що саме торгівля їх сюди привела, мабуть, вони займалися саме продажами, як це казали, там, ну, раніше часи заморські товари, чи якісь, ну, то, що нині називають імпортними. За архітектурним напрямком будинок створено у популярному на той час стилі модерн. Його характерними ознаками є гранітний цоколь, декор у вигляді вертикальних смуг на фасаді будівлі та асиметрія. Особливістю саме цього будинку є синя керамічна плитка, яка прикрашає верхню частину фасаду. Кожна кімната має унікальне освітлення, що залежить від кількості вікон. Якщо придивитися, то можна побачити кілька віконець під самим дахом. За часів Першої світової війни сім'ю Бетхерів депортували до Німеччини, а власність родини націоналізували. Будинок під що тільки не використовували, були тут і комунальні установи, в наші вже такі сучасні часи тут були і клініка офтальмологічна, і союз рекламістів запорізьких, тут офіс розташовувався. За часи існування будівлю неодноразово реконструювали. Так з'явилася одноповерхова прибудова і два гаражі. А минулого року під час ремонту замінили автентичні вікна на пластикові та переробили сходи. На сьогодні споруда перебуває у приватній власності, а приміщення використовують під офіси. Цього року будинок Бетхера внесли у перелік об'єктів культурної спадщини Запорізької області.